Я хочу повідомити про злочин. Готівкою? Так, мем. Гаразд, опишіть підозрюваного. Високий, 1,80 м. А гроші ми вилучаємо. Я не запам'ятав номера жетона, але його прізвище Марстон. Вам краще піти. І ще є підозрюваний номер 2. Гей, Майку! Я внесу заставу! Сиди тихо, ясно? Ти можеш поборотися, але на це піде майже рік і вдвічі більше коштів. Вона законна? Законна. Можу побачити брата? Можеш іти до біса. Залюбки піду, сер, та спочатку поверніть мені гроші. Не треба ставити умови, у мене відділку. Зважаючи на те, що сталося, ти маєш бути дуже, дуже обережним. Не раджу. Шефе! І що там? О, програма бойових мистецтв корпусу морпіхоти. Один розум, будь-яка зброя. Роби, що хочеш, тільки якнайдалі звідси. Бо якщо знову прийдеш у наше містечко, тоді все буде інакше. Пістолет! Щось відбувається. Поліція готова вбити, щоб ми не дізналися. Ти ніколи не будеш в безпеці. Ті копи знову вийдуть сухими з води. Ніяких поступок більше не буде. Підозрюваний озброєний. Він упав і не підводиться. Твої люди забули. Завжди хтось страждає. І я подумав, а якщо відступитися? Що ж, ти починаєш казати... А потім такий, ні,